Прямо сюди приїхали. Коли ми сюди їхали, ми планували, що буквально трохи тут побудемо і повернемося додому. Зараз розумію, наскільки наївно це було. Я народила в Кишиневі, дуже боялася та переживала. Але завдяки професіоналізму лікарів, це був мій найлегший кесарів розтин. Все пройшло чудово. Я буквально через кілька днів вже стала на ноги, що дуже дивно, дуже швидко відновилася. Да, ми його називаємо молдаванчик. Так, ми його називаємо наш молдаванчик. І на молдовський манер – Дмитру, Дмитраш. Бо він же тут народився, все своє життя, весь свій рік прожив у Молдові. Він іншого не бачив, тому він місцевий. От, тому він місцевий. То може трасти. Ми розуміємо, що війна може затягнутися надовго, але ми плануємо повертатися. Ми дуже хочемо додому. У нас, слава Богу, є куди повернутися. Є куди повернутися.